ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому, життя мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою, від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрито, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними десь пролізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх. А далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З руками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках. Ніхто не допоможе нам. По суті, Господь усім свою валізу дав. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю, щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо продивлятися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тагарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх очей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали. Що переважить? Чого буде більше? Куди нас там? Наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності. Виходь. Слава Богу.